Сьогодні жителі Новобузького району Миколаївської області влаштували свою акцію протесту. Вони перекрили трасу Н-11 Миколаїв-Кривий Ріг, вимагаючи ремонту доріг. Акцію розпочали о 10 ранку. Тривало вона більше, ніж півтори години. Весь цей час дорога залишалась заблокованою для автотранспорту. Однак протестувальники дали проїзд кареті швидкої з Породілля. Інші автомобілісти чекали до завершення пікету. До протестуючих місцевих жителів долучилися підприємці, фермери, загалом близько 150 людей. Для охорони порядку були залучені міліціонери з сусідніх районів, які чекали на випадок заворушень біля райвідділу. До людей вийшло керівництво району та міста. Від області автодору представників не було. Вже три роки дорога, яка потребує капітального ремонту, не бачила навіть ямкового. Всі перевізники відмовляються їхати в Новий Буг, а розцінки на перевезення вантажу збільшують вдвічі. Машини виходять з ладу. Відсутність можливості проїхати до району б'є по кишені місцевих підприємців. Були ми в різних службах, але грошей немає. У всьому році ніхто не обіцяє. А тільки випаде сніг або дощ, практично ми будемо на в'їзді. По нашу продукцію вже сьогодні ніхто не хоче їхати. Удобрення, паливно-мастильні матеріали вже завозять, вже до нас не можуть. Техніка ламається, автобуси в села вже перестають їздити, і в села, і по трасі. Якщо згідно Конституції ми повинні отримувати ці кошти, які ми сплачуємо за дорогу, і як вони одної тони асфальту ми тут не бачили за ці роки, тому хотілося б звернутися до влади і кругом, щоб все-таки вони знали, що ми також вміємо рахувати ті кошти, які ми сплачуємо. А ми їх дійсно сплачуємо, заробляємо на землі і сплачуємо. Але ми не можемо на сьогоднішній день вивозити свою продукцію, ми не можемо рухатися в будь-який кінець знову буде. Жителі Нового Бугу розповідають, місцева лікарня не має профільних спеціалістів, а до обласної в разі потреби дістатися складно. Влада ж на всіх рівнях продовжує розводити руками. Грошей на дороги немає. Ця дорога в нас іде державного значення, всі це чудово знають. Ні з якого бюджету не маємо права виділити жодної копійки на ремонт цієї. Підійдіть, будь ласка, ближче. Місцеві жителі не хотіли слухати аргументи, що виправдовують владу. Кажуть, готові самі зібрати певну суму, якщо це допоможе зробити дороги в районі. Якщо справа не рушить з місця, наступну подібну акцію обіцяють провести вже під стінами Верховної Ради. Ми розуміємо, що нам не приїде ніхто робити дороги. Ми повинні всі сплочено, колективом чогось добиватися. У нас є наші права, от ми повинні і це саме відстоювати. Кожен раз нова влада приходить і кожен раз обіцяє, що буде краще. Але краще й не видно, і не чується взагалі. Буде під Верховною Радою на наступний раз. У підсумку жителі Нового Бугу ухвалили звернення до президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів посприяти у негайному відновленні дороги. В іншому разі люди будуть перекривати залізничну та автомобільну дороги. Планують долучити до акції мешканців сусідніх районів, бо й в них доріг немає так само. Пікет планують провести через 10 діб. Наталія Якобсон, Юрій Черемис. Телевізійні новини Миколаївщини.